Сьогодні за довгий термін відбулось перше засідання комісії з питання земельних ресурсів. І в зв'язку з тим, що це був такий перехідний період створення територіальної громади, було досить великий об'єм питань земельних, понад 200. Великий об'єм в зв'язку з тим, що до територіальної громади Долинської було долучена велика кількість сільських громад. І в основному в них велика кількість питань щодо приватної власності. Комісією було детально вивчено питання. В основному вони були всі погоджені, однак були також ті, які потребують додаткового вивчення з виїздом на місце. Тому вони до сесії міської ради будуть комісійно вивчені і на сесії будемо доповідати, яка там ситуація по цих питаннях. Для зручності голосування в зв'язку з великим об'ємом розроблено додатки до рішень міської ради і також було продемонстровано схеми містозастосувань земельних ділянок.